Наприкінці квітня в Мукачеві відкриють найбільший в області спорткомплекс ДЮСШ. Реконструкція трьох величезних об'єктів – стадіону, басейнів та двоповерхової будівлі – підходить до завершення. На реалізацію трьох проєктів міська влада виділила 70 мільйонів гривень. Це буде об'єкт один з найбільших в Закарпатській області. Тобто комплексний об'єкт для наших діток, для громадян і також для діток. Цей весь комплекс ми плануємо завершити десь в районі середині квітня, кінець квітня. Проведено капітальний ремонт будівлі спортивної школи. Її площа 2,5 тисячі метрів квадратних. Фасад та усі приміщення всередині закладу повністю оновлено. Підведено нові комунікації. Для чотирьох спортивних залів за гроші з міського бюджету закупили спеціальне устаткування. Зараз ми знаходимося в залі важкої атлетики. Ви бачите, зал облаштований і готовий повністю. Зараз іде підключення системи рекуперації, вентиляції та опалення. Бачите, закуплено нове обладнання, повністю нове обладнання. Кошти на це виділені з місцевого бюджету. На першому поверсі розміщені рецепція, душові та роздягальні, окремі приміщення та доступ до басейнів передбачено для людей з інвалідністю. Тут облаштували два басейни – термальний та великий з прісною водою. Це є один з великих басейнів, один з басейнів – це 25 на 15 з прісною водою. Позаду мене знаходиться басейн з термальною водою 15 на 15. Вони практично готові. Зараз йде встановлення і монтаж обладнання в шахтах басейнів для підключення і підводки води, система фільтрації і очистки. На території ми поставимо, будуть знаходитися лежаки, де люди могли би відпочивати. На базі спорткомплексу зможуть тренуватися спортсмени з усіх куточків України. Облаштовано спортивні зали та спецмайданчики для занять різними видами спорту – легкої атлетики, пауерліфтингу, боксу, тенісу, волейболу та баскетболу. Зараз ми знаходимося в боксерському залі, де ви бачите два розділені зала. Перший зал – це зал з рингом, інший зал – це зал для тренувань. Бачите, зал обладнаний повністю інвентарем, обладнаний рингом, обладнаний перчатками, має все, готовий до експлуатації. Проведено реконструкцію стадіону. Тут облаштовано розминочну бігову доріжку, майданчик для кросфіту, площадку для стрибків, пісок та метання спису. Зараз ми знаходимося, бачите, на забетонованій площадці. Це зона кросфіту. Тут теж буде резинове покриття, але тут буде плиточне резинове покриття товщиною 3 см. Тут будуть розміщені тренажери для занять кросфітом. На іншій стороні ми бачимо забетоноване півколо, на якому буде у нас кидання молота. А також мультиспортивний майданчик та два тенісні корти, де зможуть займатися не лише любителі цього виду спорту, а й професійні гравці. Тут були раніше тенісні корти, стара резина, старе покриття. Але це було асфальтове, насипне, щебневе покриття. Ми його всього повністю демонтували, зробили бетонні площадки під ці корти і залили спеціальною резиною, резиновим покриттям. Як ви бачите, на даних полях є освітлення, тобто це означає, що можна буде грати теніс і вночі, тобто ввечері. Є мультиспортивне поле з резиновим покриттям, це є поле для гри в футбол, волейбол і баскетбол. Це є штучне, це є резинове покриття, з правої сторони у нас є поле з покриттям штучною травою. Теж таке, такими же видами спорту можна займатися буде. Міні-футбольне поле зі штучним покриттям облаштували для учнів дитячо-юнацької спортивної школи. Там буде дитячий майданчик, показу, поки там зроблена початка під саме обладнання. Основне поле стадіону облагородять та засіють травою. Також проведуть реконструкцію трибун та благоустрій території. Облаштують зелені зони для відпочинку і місця для паркування автомобілів. На даний момент виконано велику частину, а саме десь приблизно 3,5 тисячі квадратних метрів бетонування. Уже, як бачите, підготовка під бетонування основних бігових доріжок – це приблизно в районі 3600 квадратних метрів. Виконується зараз благоустрій території, йде зачистка території, доріжки з ФЕМ-покриття у нас практично готові, освітлення стовби готові, зараз йде влаштування, навішування світильників. З трибунами, ви бачите, що трибуни демонтовані, зараз буде йти реставрація каркасу даних трибун, фарбування, ґрунтування, а також облаштування ФЕМкою і влаштування сидінь. Аналогічних спорткомплексів немає в області, каже Михайло Желізник. Він стане чудовою тренувальною базою для спортсменів з інвалідністю, команд з водного пола. Та найголовніше, в нових комфортних умовах займатимуться вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Це 380 учнів, які сьогодні відвідують різні спортивні секції ДЮСШ.